останній дзвоник продзвонив ще 2 тижні тому. І у дітей з'явилося багато вільного часу. Проте хтось його проводить у шкільних та дитячих таборах, хтось ще здає екзамени та ЗНО, а хтось поїхав до села. Втім, який насправді має бути відпочинок дітей на канікулах, ми вирішили запитати у батьків-школярів. По-перше, цікавими, по-друге, розвиваючими, по-третє, з багатьма друзями, по-четверте, не вдома, і по-п'яте, щоб не без уваги батьків, це саме основне. Не перевантажувати це 100%, нехай ці канікули будуть насправді відпочинком, тому що дуже багато і навчального процесу, і гуртків, так, і виховних моментів, а канікули для дітей мають бути канікули. Вважаю, найкраще це десь на природі, бажано, щоб якийсь теплий клімат, біля моря десь, свіже повітря в горах. Ну, зазвичай я знаю, що їх віддають в табір при школі, або взагалі, якщо от не дуже гаряче, на подвір'ї гуляти, на дитячих майданчиках. В табори їздити, не знаю, з друзями гуляти. Що є змога у батьків відправити, або до дідуся з бабою в село. Діти повинні літом відпочивати. Я за те, щоб відпочивали діти літом. Я вважаю, що діти завжди повинні займатися саморозвитком. Тобто вони повинні ходити в літні табори, читати книги, малювати, займатися спортом. Тому що для цього і є літо. Протягом шкільного року вони не мають можливості саморозвиватися і займатися тим, що їм подобається. Тому літо – найкращий час для цього.